У день народження Кобзаря біля пам'ятника всесвітньо відомого українця зібралось чимало людей. Шанувати пам'ять великого сина українського народу, світоча нації, поводаря духу і правди, справжнього пророка Тараса Григоровича Шевченка прийшли як діти, так і дорослі. Захід розпочали із урочистої відправи, у якій помолилися за душу видатного українця. Ці дні ми згадуємо Шевченка як пророка української нації, як одного з перших державотворців України, якою має бути справедлива українська держава. В своїй хаті своя правда і сила, і воля. Немає на світі України, немає другого Дніпра. Саме таку Україну сьогодні кожен з нас повинен розуміти, розвивати і творити. Оцей геній, напевно, сьогодні нас заставляє думати над тим, як ми маємо творити країну. І мене багато хто сьогодні питає, на кого нам розраховувати. Розраховувати, друзі, доведеться сьогодні на себе. Хочемо змінити країну, змінюємо себе. Цього року виповнюється 203 роки з дня народження Кобзаря. Після панахиди під час заходу залунали вірші Шевченка та пісні на його тексти. Також згадували про життя українського пророка. Після цього влада міста, області, військовослужбовці та тернополяни поклали квіти до підніжжя пам'ятника Тарасу Григоровичу Шевченку.